Лада Ярошенко, розповідає, мешкає у будинку на вулиці Фортечна, 81, все життя. Протягом 5 років багатоповерхівку обслуговує керуюча компанія «Місто для людей». Торік у жовтні жінка вирішила поцікавитись, куди спрямовують гроші, які жителі сплачують щомісяця. Відповідь, він просто ошеломив. Відповідь приголомшила. Тобто наш будинок. Виявляється, вікна були обтягнуті плівкою після ракетного удару. Коли я почала в них питати, підкажіть, наш будинок жодного разу офіційно не був під ракетним обстрілом. Де ви обтягували вікна? Вони мені дали чергову відповідь, що, вибачте, менеджером будинку була надана невірна інформація, яка стосувалася будинку на проспекті Соборному, 81. Також, за словами Лади Ярошенко, будинок не ремонтують, а прибирають прибудинкову територію та під'їзди неналежним чином. В 22-му році вони були в марті місяці, точно були, тому що... В 2022 році вони були в березні, точно були. І ось прийшли в вересні, коли я попросила траву прибрати, і ще в грудні прийшли, коли я вкотре до них звернулася зі світлинами, що в нас відбувається у дворі. Вони прийшли, трошки позамітали, до під'їзду зайшли. Тобто вони сміття позбирали зі сходових прольотів і на кожному поверсі залишили по купці. Все набуває не справного вигляду, балкони сипляться, ось дірка в балконі, людина ледь не загинула. Двірник за цим будинком не закріплений, тож двічі на тиждень прибирає територію мобільна бригада, повідомила прес-секретарка керуючої компанії «Місто для людей» у Запоріжжі Валерія Ситник. Каже, ремонтує будинок компанія за накопичені кошти, але нині жителі заборгували 72 тисячі гривень. Тому мешканцям пропонується укладання договору реструктуризації. Це такий договір, за яким сума боргу, вона рівномірно розподіляється для виплати на декілька місяців, щоб одноразова плата не била по кишені. Але головне, що з таким договором людина може звернутися за субсидією. За наявності накопичень на будинку, поточні ремонти можна планувати і виконувати за заявками мешканців. Про балкони ж це невід'ємна частина квартири, тобто це приватна власність. Керуюча компанія, вона за договором обслуговує лише спільне майно, мається на увазі місця загального користування. Будинок на Фортечній, 81, обслуговується за типовим договором. Втім, жителі можуть змінити його умови, склавши з керуючою компанією індивідуальний договір. Але, відповідно, збільшаться тарифи на послуги, каже Валерія Ситник. Карина Галунова, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.